7 мільярдів гривень потрібно, аби дороги Миколаївщини досягли більш-менш прохідного стану. «Укравтодор» готовий виділити області трохи більше, ніж 200 тисяч. Обласна служба доріг намагається ремонтувати шляхи за кошти, які має. І звітує на засіданні колегії облдержадміністрації. Наша знімальна група побувала і на цьому засіданні, і проїхалась однією з найвідоміших в області доріг. Подробиці далі у матеріалі. Миколаївські дороги давно вже стали мемом у соціальних мережах. Ситуація, коли зі снігом зійшов і асфальт, повторюється вже кілька років. Капітального ремонту потребують траси Н-11 та М-14. Не менше проблем і на дорогах обласного значення. Голова облдержадміністрації закликав відкласти політичні амбіції і зайнятися корисною справою. Відтягувати ремонт як державних, так і доріг обласного значення вже немає куди. Хочу, щоб ми всі розуміли, скільки нам буде коштувати ремонт квадратного метра. Я хочу, щоб ми сьогодні всі розуміли, скільки нам буде коштувати будування дороги. А не так, знаєте, як ми тут порахували, бо там десь нам сказали, таке інше. Я вас не критикую, я допомагаю. Якщо раніше співфінансування ремонту автошляхів державного значення було заборонено законом, то з минулого року ця процедура дозволяється. Кожен район може виділити певну суму на реконструкцію доріг. І не тільки райони. Я, наприклад, я не згодний. Чому? Тому що всі гроші, які сьогодні ми маємо в адміністрації морських портів, вони взимаються з області. Знов таки залишається питання того, що великі підприємства сьогодні обслуговуються у нас в офісі великих боргових податків. Це теж питання, яке сьогодні треба вирішувати. Сума, закладена державою, в 40 разів менше від потреби. Нестачу потрібно покрити з кишені області та районів. Субвенція з державного бюджету теж копійки – 1,2 мільярда гривень. В тому числі, обсяг робіт з поточного середнього ремонту на трасу Н-11 Дніпропетровськ-Миколаївськ, це протяжність 16 кілометрів, 165 мільйонів, експлуатаційне утримання 97,2 мільйона гривень. Це ямковий ремонт, покоси, прибирання, знаки і таке інше. За останній період з 10 по 16 березня філіями підрядного підприємства державного підприємства «Миколаївський облавтодор» на замовлення служби автомобільних доріг у Миколаївській області було ліквідовано понад 17 тисяч квадратних метрів ямковості на автомобільних дорогах загального користування. Але кабінетні звіти – те одне. Краще побачити, ніж почути. Ми знаходимося на одному з виїздів з Миколаєва. Тут проходять дві траси – М-14 та Н-14, які найчастіше фігурують у звітах дорожників, як шляхи, що перебувають у найгіршому стані. Траса Н-14 або у народі Кіровоградська. Тут ми і побачили результат так званого ямкового ремонту. Його тут роблять кілька років поспіль. В якості матеріалів використовують бут, суміш ґрунту, переробного асфальту, дрібного щебеню. Якість ремонту сумнівна. Так виглядає вся відремонтована ділянка дороги. Автівки проїжджають обережно. Неуважність коштує дорого. Ремонтом ходової частини. Вантажівкам трохи легше через розміри. Водії легковиків вже ризикують, але їхати треба, хоч і такими дорогами. Цей ямковий ремонт не витримує навіть мого черевика, не говорячи вже про вантажівки. А сама відремонтована поверхня нагадує справжні місячні кратери. Нам також цей шлях дався важко. Автомобіль поринав і винирював з ям, що начебто вже засипані. Виникало одне запитання – як ремонтувати дорогу, що вона виглядає так, наче й не торкалась рука дорожника. Відповідь отримали майже одразу. Зустріли представників дорожньої служби, які займались саме ямковим ремонтом. На розгортанні буту все і закінчилось. Утрамбовували насипане вантажівки, що проїжджали трасою. З часом тут знову утвориться чергова яма. Тож бачимо, що такий ямковий ремонт до першої ліпшої весняної зливи. Аби не бути голослівними, запитали про якість миколаївських доріг у тих, хто ними найчастіше користується – водіїв. Ну, бачите, ось Яска, Водяна Лаврина, там взагалі не можна їхати. Хуже, хуже, хуже. Хуже вже нікуди. Б'ємо машини, солярку палимо, все палимо. Никудишні. Взагалі. Ну, це м'яко сказати, то никудишні. Скрізь однакові, да. По всій Україні, мені кажеться, однакові дороги. І скрізь їх немає.
Водії і порадили нам поїхати трохи далі, туди, де ще не була техніка дорожників. Поїхали і не пошкодували. Лячно було за автівку. Такими ямами важко просуватись навіть вантажівкам. Причому це одна з найбільш аварійних ділянок дороги. Тут завершується шматок асфальту. Для водія, який їде тут вперше і набрав пристойну швидкість, глибока яма є несподіванкою. З керуванням вдається впоратись не завжди. Ми теж проїхались, аби відчути все на власній шкірі. Тут давно вже зникло поняття права і ліва смуги руху. Все залежить від вихованості та обережності водія. А це теж Кіровоградська траса. 20 кілометрів рівного, як слово, асфальту. Ані горбиночки, ані тріщинки, ані ямочки. Летиш по ньому, як на крилах. По цій ділянці також їздять перевантажені фури. Її також пече наше південне сонце. А ремонт тут аж семирічної давнини. Чому ж це покриття таке майже ідеальне? Ми не експерти з будівництва доріг, але відповідь напрошується лише одна – якість робіт. Якщо це не так, то дорожники завжди можуть це заперечити. Загалом в обидва боки ми проїхали майже 100 кілометрів. Тож сказати, що знімальна група упереджено ставиться до миколаївських доріг, дорожників і вантажівок, не можна. І знову повертаємось до засідання колегії. Зараз хочемо, щоб ви надали повністю інформацію, в тому числі по всіх місцевих бюджетах. Коли об'єднити десь там в один пул там декілька таких заказів, що туди можна привезти нормального виконавця. А на 100 тисяч, я ще раз говорю, не прийде потужна фірма розпрацювати. Під час звітів районів прозвучали суми, які ті готові виділити на ремонт доріг. Звичайно, що залежать вони від наповнення районних бюджетів і від рішення територіальних громад. І тут виявилися цікаві факти. Якщо в Первомайському районі кошти з цією метою почали виділяти ще в лютому, то в Очаківському на ремонт доріг не передбачено жодної копійки. Як пояснив голова райдержадміністрації, територіальні громади відмовились виділяти гроші. Реакція очільника області була різкою. За його словами, район може виділити 3 мільйони гривень. З обласного бюджету на ремонт доріг планується виділити понад 50 мільйонів гривень. Ці кошти будуть розподілені на кілька найбільш аварійних ділянок. За останніми даними, служба автодоріг Миколаївської області оголосила результати тендера на закупівлю послуг експлуатаційного утримання доріг загального користування державного значення. Але в переліку відсутні траси М14 та Н14, тож поки ми поїздимо з таким ямковим ремонтом. Олена Міщенко, Юлія Кускова, Руслан Іванов. Спеціально для щотижневика. Крапки над і.